Через вимушену паузу у європейському та і світовому футболі футбольні клуби недоотримають частину запланованих доходів, відповідно більшість клубів, якщо не майже всі, будуть змушені скоротити свої трансферні бюджети. Відомий сайт Transfermarkt, який визначає ринкову вартість футболістів, відреагував на поточну ситуацію і оновив ціни на футболістів, знизивши їх. Знизилась ринкова вартість і українських гравців, тому у цьому відео я склав найактуальніший рейтинг найдорожчих українських футболістів прямо зараз. Десяте місце у рейтингу розділили між собою аж четверо футболістів: Олександр Караваєв, Едуард Соболь, Володимир Шепелєв і Микола Шапаренко. Кожний з них на даний момент оцінюється у 3 мільйони 200 тисяч євро. Караваєв проводить перший сезон у «Динамо», є гравцем основи. Не в останню чергу, завдяки своєму універсалізму, він грає на позиціях правого захисника і правого півзахисника. Також може закрити позицію лівого бека. Є основним правим захисником збірної України. До переходу у «Динамо» оцінювався у 2,5 мільйони євро. Володимир Шепелєв уже як мінімум третій сезон поспіль грає в основі «Динамо». Загалом за першу команду клубу провів 120 матчів, і до зими 2020 року його трансферна вартість постійно зростала і досягнула позначки у 4 мільйони євро. Микола Шапаренко, на відміну від Шепелєва, не має твердого місця в основі «Динамо». У кожному сезоні він мав як і хороші відрізки, так і періоди, коли майже не грав. Тим не менш, враховуючи ще молодий вік, Шапаренко також зростав у ціні. До того ж, він є основним гравцем молодіжної збірної України. Найбільше з цієї четвірки виділяється Едуард Соболь. Він єдиний, хто грає за кордоном, і його ціна має найбільше значення, адже він грає за Брюге на правах оренди. І бельгійському клубу доведеться вирішувати, чи продовжувати оренду, чи вести переговори з Шахтарем про викуп, а може просто попрощатись з футболістом. Соболь проводить класний сезон у команді без п'яти хвилин чемпіоні Бельгії, грав у Лізі чемпіонів, зокрема на Бернабеу проти Реала. Викликається у національну збірну, проте програє конкуренцію футболісту, який ще буде у цьому топі. Дев'яте місце за капітаном «Динамо» Сергієм Сидорчуком, ціна якого 3,5 мільйони євро. Цінник на Сидорчука тримається приблизно на одному рівні уже 5 років. До останньої переоцінки був лише один спад через серйозну травму, проте після повернення у гру і ціна повернулась на той рівень, на якому була до травми, а це 4,5 мільйони євро. Сидорчук майже незамінний у «Динамо», але у збірній максимум дублер. Восьму позицію поділили між собою гравці Шахтаря, форвард Жуніор Мораєс і основна пара центрбеків не тільки Шахтаря, але й збірної України Сергій Кривцов та Микола Матвієнко. Не зменшуючи заслуг захисників, вважаю, що їм трішки пощастило з тим, що Шахтар покинули їхні конкуренти. Спочатку пішов Олександр Кучер, потім Іван Ордець. Ну а зовсім зелене світло для гри в основі обом засвітилось після того, як пішов Ярослав Ракицький. Кривцов і Матвієнко дуже солідно провели 2020 рік, як мінімум у матча за збірну. По Єврокубках є питання. Ціни на обох взимку зросли до 5 мільйонів євро і цілком можливо після чемпіонату Європи могли вирости ще, але сталося навпаки. Обоє подешевшали до 4 мільйонів, а чемпіонату Європи, як ми знаємо, цього року взагалі не буде. До речі, взимку ходили чутки, що Матвієнком цікавиться лондонський Арсенал, який начебто хотів взяти українця в оренду. У Матвієнко контракт з Шахтарем закінчується влітку наступного року і буде дуже цікаво подивитись, чи зможе Шахтар перепідписати футболіста, чи Матвієнко твердо вирішить перейти у Європу. Жуніор Мораєс – віковий футболіст, але показує ледь не найкращий футбол у кар'єрі, і якби не вік, ціна на нього точно би зростала. Він кращий бомбардир чемпіонату України минулого сезону і лідер бомбардирської гонки поточної кампанії, забив немало важливих голів у Єврокубках і є безальтернативним форвардом Шахтаря. Сьома позиція знову за футболістами Шахтаря Євгеном Коноплянкою і Віктором Коваленком. Ціна на них однакова – по 4 мільйони 800 тисяч євро, але у кожного своя історія формування поточної ціни. Наприклад, ринкова вартість Євгена Коноплянки поступово знижувалась після того, як він покинув Севілью. Сьогоднішня ціна зрівнялась з його ціною у 2011 році, коли 21-річний дуже перспективний футболіст грав за Дніпро, ще практично не мав єврокубкового
досвіду, але закріпився у національній збірній. Уже по ходу цього сезону Коноплянка повернувся у чемпіонат України, зіграв там немало матчів, але вважаю, що головний показник – це Єврокубки, у яких Коноплянка переважно з'являється на заміну. У збірній Коно ще досі затребуваний, як і раніше. У Віктора Коваленка ситуація частково схожа. Під керівництвом Луческу він дуже добре розпочав кар'єру, у 20 років був основним гравцем національної збірної, провів з півтора десятка єврокубкових матчів і оцінювався приблизно у 6 мільйонів євро. Проте потім відбувся регрес і лише завдяки виступам у минулому сезоні цінник на Коваленка знову повернувся на рівень 6 мільйонів. Але цей сезон для Віктора проходить непросто, він не часто грав зі старту і переніс дві травми. На шостій сходинці також троє футболістів – Тарас Степаненко, Марлос і Ярослав Ракицький, які оцінюються по 8 мільйонів євро. Усі троє були незамінними футболістами основи Шахтаря не один рік. Ракицький, якби не пішов, напевно таким і продовжував би бути, Степаненко таким і залишається, та і Марлос також, хоча його усе частіше підміняють Тете і Манор Соломон. Після трансферу у «Зеніт» Ракицький не викликається у збірну, але у Росії у нього справи йдуть прекрасно. Він проводить майже усі матчі в основі, забив кілька класних голів, і до останнього перегляду ціни його вартість у «Зеніті» зросла до 10 мільйонів євро, що на 2,5 мільйони більше, ніж він оцінювався на момент трансферу з «Шахтаря». На протязі останніх двох років ринкова вартість Степаненка трималась на піку, який становив 10 мільйонів. Були чутки про зацікавленість Степаненком з Англії, сам Тарас не приховував, що не проти спробувати себе в АПЛ, але щоб піти, має поступити пропозиція, яка влаштує Шахтар, мабуть, такої не було. Хто знає, чи була пропозиція по Марлосу? 2 роки тому була інформація про зацікавленість Марлосом від Інтера. Саме тоді бразильський українець оцінювався найдорожче – 11 мільйонів, а за трансфер Інтер начебто готовий був дати 20 мільйонів. Зараз ціна Марлоса – 8 мільйонів, і навряд чи вона колись ще суттєво підніметься. На п'ятій позиції той, кому Едуард Соболь програє конкуренцію у збірній – Віталій Миколенко. Коля, як його називають у команді, проводить по суті лише другий сезон в основі «Динамо», але швидкими темпами прогресує, і зараз його ринкова вартість складає 9 мільйонів євро. Впевнений, що якби зараз в офіс «Динамо» надійшла пропозиція на таку суму, то Миколенка не продали б. Гравець має довгостроковий контракт і потенційно може коштувати дорожче. Головне, щоб прогресував не тільки сам футболіст, але і команда загалом. На четвертій сходинці два «я» – Ярмоленко і Яремчук. Європейську кар'єру Ярмоленка успішною не назвеш. Він мав як мінімум 2 серйозні травми, пропустив багато матчів і логічно, що його трансферна вартість стрімко знизилась. Ще 2,5 роки тому Ярмоленко оцінювався у 25 мільйонів євро, а сьогодні лише у 9,5 мільйонів. Цього сезону Андрій мав серію з 14 зіграних матчів поспіль в АПЛ. Так, не усі в основі, та і команда програвала частенько, але для українця це був прогрес. Проте наприкінці минулого року Ярмоленко через травму вибув на 2 місяці і через зупинку футбольного сезону ще не з'являвся на полі у 2020 році. Роман Яремчук різко подорожчав всього лиш за півроку, ще влітку 2019-го він оцінювався у менш ніж 4 мільйони євро, а уже взимку вартував 12 мільйонів. Зараз ціна знизилась до 9,5. Зростання вартості футболіста було логічним, він став основним форвардом збірної, забив кілька важливих м'ячів. На клубному рівні у цьому сезоні забив 17 голів у 30 матчах в усіх турнірах. Прогресуючий, забивний, високий форвард, який у ближчі роки повинен вийти на свій пік, безперечно викликав інтерес із сильніших чемпіонатів. Цілком можливо, продаж Яремчука міг відбутись влітку після чемпіонату Європи. Проте через вимушену паузу, перенесення Євро і незрозуміле майбутнє щодо до поновлення цього сезону, проведення наступного періоду трансферних вікон, очевидно, що Яремчук у Бельгії затримається.
А от хто уже пройшов бельгійський етап кар'єри, так це Руслан Малиновський. Минулого року хавбек перебрався у чемпіонат Італії, є гравцем ротації в Аталанті і, як на мене, проводив непоганий сезон, особливо якщо зробити скидку на те, що це перший сезон у новій країні у топовому чемпіонаті. Руслан грає у дуже веселій атакуючій команді, сам уже забив 4 голи у чемпіонаті. Аталанта, окрім гри, демонструє високий результат, тримається у зоні Ліги чемпіонів у чемпіонаті, а у самій Лізі чемпіонів вийшла у чвертьфінал. Взимку Руслан навіть подорожчав, якщо порівнювати з тією вартістю, яка була на момент трансферу в Аталанту, а на даний момент Малиновський коштує 11 мільйонів євро. На другій сходинці нашого рейтингу знаходиться найдорожчий гравець чемпіонату України. Методом виключення стає зрозуміло, що це не Артем Беседін, а Віктор Циганков. Вінгер Динамо не зупиняється у розвитку, принаймні поки що. Є незамінним гравцем для київського клубу, у більш ніж половині матчів не покидає футбольне поле без забитого голу або зробленого асисту, не раз капітанив за відсутності Сидорчука. Німецький сайт оцінює вартість Циганкова у 16 мільйонів євро. Припускаю, що якщо Циганков залишиться у Динамо ще на 2-3 роки, то суттєво подорожчати він зможе лише, якщо добре проявить себе у Єврокубках та збірній. На даному етапі Динамо Циганков потрібний. Циганкову Динамо вважаю також, проте важливо просто не пересидіти у київському клубі. Олександр Зінченко входить у сотню найдорожчих футболістів найдорожчого чемпіонату, а у нашому топі він номер один. Його вартість – 24 мільйони євро, а взимку взагалі була 33 мільйони. Зінченко свого часу скористався вакансією у Мансіті на позиції лівого захисника і своїм шансом. Також став основним футболістом у збірній на зовсім іншій, проте природній для себе позиції. Цей сезон розпочав як основний лівий бек, проте згодом майже на 2 місяці вилетів через травму. Відновившись після травми, грав періодично, ще й заробив дискваліфікацію. Зінченко ще молодий футболіст, тому якщо просто, хоча це не просто зробити, він регулярно гратиме на тому рівні, на якому є, то мабуть ще не один рік буде очолювати подібні топи. Отже, ось такі ціни на найдорожчих українських футболістів на даний момент. Пишіть у коментарях, чи згодні ви з цими прайсами від Transfermarkt і у які суми ви б самі оцінили наших футболістів. Також можете спрогнозувати топ-5 найдорожчих на наступний рік. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, натискайте на дзвіночок і обов'язково підпишіться на канал. Тут є й інші відео, варті вашої уваги. Бажаю всім здоров'я і дякую за перегляд.